Телеканал КРТ представляє. Після повернення Криму та Донбасу декомунізація на цих територіях має відбуватися поступово. Про це в інтерв'ю «Інтерфакс Україна» розповів директор Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович. Він каже, що зараз активно обговорюють проекти перехідного правосуддя для регіонів, які будуть інтегровані назад після деокупації. Так само поступово має відбуватися і впровадження закону про декомунізацію на цих територіях. Найвідвертіші елементи комуністичної пропаганди потрібно буде вилучити з публічного простору, але це має відбуватися цивілізовано, зрозуміло і правильно проговорено суспільство, наголосив пан Дробович. Знову ми колотимося, чому зараз навіть цей закон про декомунізацію забувають, що закон був про декомунізацію і денацифікацію. Коли в центрі Києва зигують молодики, то їх ніхто не карає. А тут комусь пам'ятник, який більшість, 90% молоді навіть не знають, кому цей пам'ятник, але його заїдає, бо він під тим пам'ятником призначив дівчині здибанку, перепрошую. Ну так. Знаєте, історичний досвід, він нас вчить чому? Сама в цьому країні розвинута політика правова – це в Німеччині. В них вже, відповідно до фашизму і нацизму, в них вже вакцина проти нацизму. Там ніхто не зигує. Там навіть появлення в публічному просторі, на футбольному матчі і таке інше, вибачте, з цими зигами і таке інше, це заборонено законом. От вакцина правова в Німеччині. Вони калькували цей закон в Німеччині. А у нас навпаки, так, вони калькували, але розвиток закону, він складається в тому числі і судовою практикою. Осудили якогось пенсіонера за те, що він з червоним прапором вийшов. Є, карна справа була, довели до вироку суду. Ну, добре, що не дали там реальну міру покарання. Але щось я ще не бачив у тих от фанатів футбольних, які там зігували з цими всіми, потім устраїли бійки. Оце є наслідки того, що Семен Лузман, відомий психіатр, каже, хворе суспільство, психічно хворе суспільство. Пане Олексію, до речі, вибачаюсь, Руслан, і сьогодні там на цьому заході, хто Сергію Сівохову тортурам піддавав, а я мушу сказати, що це так. Вони ж там з зігами були, вони ж там татуювані, такі інші. Ну, там я бачив щось таке. Гаразд, пане Олексію, от я свій досвід, кілька років тому я був у Швеції, і там, дивіться, Норчопінгу у місті, площа, і там от їхній це Карл XII, який, по суті, знекровив Швецію, тому що при ньому загинуло, ну, як, втрати були половина чоловічого населення і третина жіночого. Ну, це, по суті, країна була пустеля. Що вони наших полонених козаків захопили, то вони там були головами сільрад, типу, як по-нашому, тому що я там зустрічався з одним науковцем, тому що вони вміли читати і писати, і грамотні були на той час, в Швеції були більш такі, не так все просто було. І тут ніхто не звертає увагу, я впевнений, навіть самі шведи не звертають увагу на оці деталі, які, по суті, використовуються тільки маргінальними такими партіями. Всюди є маргінальні партії, чи ультраліві, чи ультраправі. Але в нас чому вони стають або партіями влади, або, перепрошую, партіями, на яких починає зважати навіть президент, ну, називаємо так, президент миру, за якого проголосували 73%. Ну, але з іншого боку, задає то президента в новорічної промові звучала фраза, яка різниця, як називається вулиця, або під яким пам'ятником ви проводите. Якщо там дорога здалась вальтована, і так далі. Але, знову таки, я от тут хотів з приводу історичної політики або політики пам'яті таку річ сказати. У мене були певні сподівання на нового директора інституту, пана Дробовича, що він буде лібералізувати всю цю історію, пов'язану з В'ятровичем. Тобто, що значить лібералізувати? Просто відмінить або буде ініціювати відміну дискримінаційних нюансів закону про декомунізацію, тому що у нас де-факто зараз в країні, де заборонена офіційна державна ідеологія, де-факто у нас одна із ідеологій, комуністичної ідеології, є заборонена. Ну, це суперечить Конституції України. Ну, тобто, розумієте? Тому що де-факто виходить, що закон про декомунізацію говорить, що одна з існуючих в світі ідеологій, а комуністичні ж партії є в Німеччині, у Швеції, зрештою, в Чехії. Ви мені нагадали, при всьому моєму негативному ставленню до пана Симоненка, до Петра Олексійовича Симоненка,
який багато в чому дискредитував комуністичну ідеологію, але він має своїх цих прихильників, він має аргумент, коли я з ним зустрічаюся, пересікаюся, чи в парламентській асамблеї Ради Європи, чи в Бундестазі у німців на засіданні Делінке, він реально правий, бо він каже, як це заборонили. І де-факто встановили, виходить, якусь державну ідеологію. От чому, тому у мене було сподівання, що, скажімо так, новий директор інституту, інститут буде займатися якраз тим, що він буде лібералізувати всі ці речі. Тим паче, що я вже пригадав у цьому інтерв'ю президента, президент говорив, що я взагалі хочу лібералізувати все. От 4 роки за лібералізацію. Так добре, давайте почнемо з цих дискримінаційних, антиконституційних речей. Але, на жаль, я поки не бачу з боку Інституту національної пам'яті спроб це робити. Тому що є якась ідея креативної декомунізації. Але, вибачте, знаєте, як можна оправдовувати закон, який є сам по собі несправедливий, і вважати, що якщо ми якось його креативно подамо, то це буде плюс для країни.